Кремлі голова президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки товариш Гречуха вручив ордени за славні подвиги на фронті, за самовіддану працю в тилу. Орден Леніна, медаль серп і молот одержує герой соціалістичної праці, вірний син українського народу, академік Патон. Своїми видатними роботами академік Патон значно прискорив виробництво танків. На фронті і в тилу сини радянського народу всі свої сили віддають для звільнення рідної землі, рідної України. На сході в глибокому тилу продовжує свою роботу Новокраматорський машинобудівельний завод імені Сталіна. Сьогодні на заводі свята. Вступає в строй новий цех. Замісник наркома тяжкого машинобудування товариш Галькирін побажав колективу успіхів в роботі. «Всі сили віддамо для фронта», – сказав директор завода товариш Новосьолов. Перша плавка. Дамо більше сталі. Приблизимо час визволення рідної України. Тепер Новокраматорський завод зможе значно збільшити випуск машин для фронта. Кожний радянський громадянин, кожний українець з радістю зустріне звістку про пуск цеха. Вони знають, кожний новий завод, новий цех приближає час нашої перемоги над ворогом. З'єднання до командиром полковник товариш Петров сформувалось в містах і селах радянської України. Сьогодні до земляків приїхали дорогі гості. Письменник Петро Панч, його твори, що закликають до боротьби, до звільнення рідної України від німецьких окупантів, добре знайомі фронтовикам. Партизан товариш Коваленко розповів про те, як відважні народні мстителі висадили в повітря міст через річку Прип'ять. Товариш Васютін. До війни він був начальником станції дитячої залізниці в Мелітополі. Прийшли німці. Товариш Васютін разом з багатьма його товаришами стали партизанами. Радянська Україна живе в героїчних подвигах своїх синів. Почесна на фронті важка і небезпечна професія розвідчика, охотника за язиком. Високими нагородами відзначені діла бійців загону гвардії капітана Сідорова. Зараз вони підуть в стан ворога. Німецькі ракети. Всю ніч освітлюють вони свій передній край оборони. Фріц боїться темноти. Ось і ворожі дротяні загороди. Декілька секунд, і шлях до переднього краю ворога відкритий.
Тепер треба терпеливо чекати. Ось він, язик. Отто Бірки, єфрейтор 12-ї роти 311-го полка 337-ї дивізії. На дописі він дав корисні для нас відомості про розположення своєї частини. На цьому участку фронт проходить по землі українській. Відбиваючи численні атаки ворожих танків, стійко захищають свої рубежі артилерісти Енської частини. По фашистським танкам вогонь! Вогонь! Атаки наш оператор відобразив на кіноплінці розриви снарядів радянських гармат на шляху німецьких танків. Радянські воїни не жалкують свого життя, захищаючи кожну п'ять вільної землі радянської України.